Ну, це взагалі громадська організація «Благодійна чисті серця». Її засновник Міша Найда. Відповідно, ми із весни, із Світланою Чоловською долучились до цієї справи. Є приміщення. Це дуже добре, що воно є. Чим ми займаємося? Ми приймаємо в людей непотрібний одяг, речі, взуття. Це можуть бути іграшки, ну будь-що, чим вони вже не користуються. В хорошому стані, вони нам сюди підвозять його, і відповідно будь-хто може прийти в визначені дні до нас сюди і взяти собі те, що їм потрібно. Концепція загалом нашої роботи така: ми беремо те, що і так опиниться на смітнику, тому що ну, більшість речей, особливо дитячих чи за малих чи просто в хорошому стані, які вже не носять. Вони лежать спочатку в хаті мертвим грузом, захламлюють наш простір особистий. А вже пізніше вони опиняються десь на смітнику, здають мотлуху. Дуже багато речей можуть ще служити, можуть знадобитися іншим людям. Ми даємо можливість будь-кому прийти сюди, взяти. За закритими дверима можна поміряти. Прийти з дитиною чи прийти самому, це вже як хто хоче. Неважливо, скільки хто бере, сумку, дві чи одну річ, ми не контролюємо це. Кожен бере стільки, скільки йому потрібно. Люди приходять 2-3 рази до нас, тому що, наприклад... Це безкоштовно все. Це все безкоштовно. Приходили по літні речі, потім приходили по осінні речі, зараз вже зимовим запасаються. По можливості ми сортуємо речі там по категоріях взуття до взуття, там дитяче до дитячого. Марія Росоловська, Світлана Чоловська і Наталія Батіхна. Зараз 3 волонтерки в нас, які активно працюють. Є, звичайно, інші люди, які по дзвінку приходять. Тобто ми їх набираємо, коли повний завал, дуже багато речей, і треба 5-6 людей хоча б, щоб було тут, бо якісь відправки робимо на дитячі будинки, там, інтернати, ще десь такі масштабні. Відгукуються, приносять, ну, все залежить від нашої активності в соцмережах. Напевно, я кидаю якісь пости про наш графік роботи, і відповідно тоді люди більше носять. Якщо ми менше пишемо, тоді трошки це припиняється. Ми волонтери, ми тут не маємо ніякої зарплати, і ми працюємо у вільний виключно від роботи і від домашніх обов'язків час. Тому що людей створюється ілюзія, що ми тут сидимо і щось з того маємо. Єдине, що ми маємо, навпаки, свої гроші докладаєте. Так, ми витрачаємо свій час і зусилля, але ми це все робимо, тому що ну, хочеться допомогти іншим людям. Просто, коли до нас приходять багатодітні мами чи соціально незахищені люди, які не мають взуття на зиму, які не мають куртки, светра, і ну, коли вони нам дякують, оце наша єдина винагорода. Ми перебираємо. То, що можна віддати на дім сірка, тобто, щоб стелити у будки песикам, то Світлана Чоловська відвозить разом з іншими волонтерами на дім сірка. Звичайно, бракує робочих рук, тому що кожен із волонтерів, кожен із нас має свої сім'ї, працює на роботі, і часу у нас дуже мало. Ми сюди приходимо суто через поклик свого серця, щоб просто зробити добру справу. Ну, велике прохання приносити, якщо ну, речі, які би ви змогли б вдягнути. Не дай Боже, якщо б в житті бувають різні ситуації, ви б опинилися в такій скрутній ситуації, а вам би передали б лахміття. Це би було б ну, не дуже приємно. Ви самі розумієте, кожен з волонтерів, він має свої сім'ї і працює. Тобто приходить сюди у вільний від роботи і від сімейних обов'язків час. Бажано, якщо ви хочете вибрати одяг, перетелефонувати, номер є в соцмережах, чи залишити записку, якщо у вас немає мобільного телефону, і щоб ми з вами якось зв'язалися. Стараємося приймати і роздавати одяг у вихідні дні, здебільшого у суботу, з 12 по 2 і у середу. Але це все потрібно уточняти. Потрібно також допомогти ну, з бутом. Тобто нам дуже потрібен цей транспорт. Нам потрібно якось домовлятися із будинками престарілих.
до мами дитини, от малютки, ну, щоб якось ми ці речі передавали їм. Дуже потрібен транспорт. Це надзвичайно велика проблема. Транспорт, мішки. Ну, Світлана їх купляє за свій власний кошт. Оці мішки, в якими ми робимо відправлення. Ящики ми теж самі шукаємо, ну, щоб поскладати речі по категоріях.